І нарешті ми переходимо до четвертого, останнього модуля нашої лекції. І він буде називатись «Я не маю себе знайти, а можу себе створити». І ми будемо розвінчувати всі міфи для того, щоб вмикнути свободу бути. Я працюю з різними студентами, і деякі з них кажуть, мені 18, мені 21, а мені аж 25. І я досі не знаю, хто я, що я хочу, куди я йду. А може, я вже все втратив? І тут є одна така проблемка. Взагалі у нашому суспільстві культивується така ідея: ти маєш себе знайти, інакше ти ніхто. Але взагалі це міф, який не працює. Чому ж знайти себе – це взагалі токсичне очікування? Тому що це, по-перше, звучить як щось, що дано раз і назавжди. Мовляв, ти маєш раптово зрозуміти, ось хто я, ось мій шлях, ось моя місія. Але справа в тому, що людина – це не предмет. І себе взагалі не знаходять, а себе створюють по частинах. По-друге, це викликає постійну тривогу. Я не знайшов себе, отже, я провалився. Інші всі визначились, а я при цьому ні. Усе, допізнився. Це ж не мотивація, це параліч і самознецінення. Ідея себе знайти робить тебе пасивним. Тому що ти отак сидиш і чекаєш якогось зовнішнього знаку, замість того, щоб діяти і з чогось розпочати. Взагалі, я створюю себе – це активна позиція, а я маю знайти себе – це очікування чуда. І тут альтернатива – це не знайти себе, а створити себе. Створити – це про те, щоб пробувати, помилятися, відмовлятися, знаходити щось цікаве у будь-якому випадку. І обирати взагалі – це не раз і назавжди, а зараз те, що відгукується тобі. Створити себе – це не значить, що ти зразу повинен будувати бренд, а це дозволити собі стати тим, хто відчуває, що йому підходить оцей конкретний момент. І кожна твоя ідея – це вже частина тебе, навіть якщо вона взагалі не ідеальна. Отже, виходить так, що ти не втратив себе, бо ти взагалі не був зобов'язаний себе знайти. І ти зараз просто знаходишся у дорозі, ти маєш право щось не знати. Бо людина обирає не одну роль. Пам'ятаєш, ми з тобою на заняттях це вияснили. Людина взагалі росте, і кожний наш крок – це частина нашого «я», нашого справжнього «я». Покоління Z відчуває взагалі таку свободу змінюватися. Але при цьому часто стикається з внутрішнім страхом. Я кидаю все, значить, я слабкий? Або зовнішнім осудом. Я знову щось міняю. Невже я не можу взагалі визначитися? Як же не боятися змінювати напрям? І чому зміна – це не втеча, а розвиток? Іноді ви можете сказати, я вже вибрав напрямок, і всі знають про нього. А я тепер відчуваю, що я не відчуваю цього. Я хочу це змінити, але мені дуже страшно, тому що я не знаю, що подумають інші, що буде, а раптом це знову не те. Страх зміни – це взагалі не слабкість, а, я б сказала так, здоровий страх. Здоровий страх втратити свою стабільність. Іноді триматись за стабільне – це нам більше підходить, ніж відпустити і знову знайти щось не те. Чому ж ми всі так боїмося змінювати курс? Бо взагалі нас з дитинства вчили. Ти почав і треба довести до кінця. Але взагалі ми ж не проекти. Ми люди, які ростуть, переосмислюють і відкривають щось нове. І зміна – це не поразка, а ознака внутрішнього руху. Вона лякає осуд і порівняння. О, знову передумав, кинув, значить, ти взагалі не здатний. Всі щось мають, а ти знову починаєш все спочатку.
Але правда заключається в тому, що люди, які не змінюють курс, вони просто бояться чесності. А ти чесна з собою, і це вже велика перемога. Бо всі ми боїмося зробити ще одну неправильну спробу. А взагалі правильних не існує. Є лише тільки ті, які були потрібні на певному етапі. І будь-яка зміна, вона не анулює попередній досвід, а вона його перепаковує у нову форму. Давайте тепер поговоримо про те, як же все ж таки не боятися змінюватися. По-перше, потрібно дозволити собі тимчасову істину. Те, що було твоїм вибором, наприклад, рік тому, не обов'язково залишається твоїм назавжди. Нормально змінювати все навкруги, якщо ти сам змінюєшся. По-друге, ти можеш виписати, що ти взяв із попереднього досвіду, навіть якщо цей досвід вже не твій. І це дуже допомагає тобі побачити, що це взагалі не втрата, а певний перехід. По-третє, скажи собі: я не кидаю, а я коригую свій маршрут. І знаєш, це не слабкість, а це навичка жити по-справжньому. І нарешті постав собі питання: а що я втрачаю, коли я залишусь тільки тому, що мені дуже страшно щось змінити? Дай собі чесну відповідь. Ну, я не впевнений, я не знаю, чи це моє, але я хочу зрушити. Як же почати, коли все туманно? Такі запитання ти можете ставити собі або іншим людям. І тут ми розберемо те, як почати. Хоч щось, навіть якщо ти не впевнений або не впевнена. Бо дія, вона вимагає впевненості. І дія, вона створює цю впевненість. А такі от питання, я не знаю, чи це моє, вони трошечки все ж таки рушать цю впевненість. Але я скажу тобі, що нічого не робити, це взагалі гірше, ніж не знати. Як же тоді почати без гарантій, без чіткості і без плану? Правда, яку треба прийняти. Ти взагалі не зобов'язаний знати все наперед. Світ тобі може нав'язувати. Визначся, побудуй план, рухайся чітко. Але наш мозок, він працює по-іншому. Спочатку дія, потім сигнал, потім це відгукнулося, і потім це моє. Початок це не зобов'язання, і почати це не означає підписатись під чимось на 5 років. Почати це спробувати. Це запит, це досвід. І навіть один день у чомусь новому це вже дає нам інформацію. І ви вже можете відчувати, це мене живить, сушить, вмикає або навпаки тисне. Невпевненість це взагалі нормально. І ти не слабкий, якщо ти сумніваєшся, ти просто чесний. І є тільки один спосіб перевірити це. Почати з малого, без зобов'язань, без підзаголовок, без очікувань особливих. Що ж в цьому разі працює? Ти можеш обрати мінімальний рух. Не цілий курс, а один урок. Не робота, а одне завдання. І взагалі це не розмова на все життя, а це такий короткий контракт. І твоя задача не досягти чогось, а просто відчути. Випиши одну фразу, яка тебе зупиняє. Наприклад, це може бути фраза «А раптом не вийде», «Це взагалі не серйозно», «А що скажуть інші?». А тепер намагайся переформулювати. Ти не зобов'язаний або не зобов'язана знати результат, а ти маєш право просто це перевірити. Дай собі 3 дні пробного контракту. Не займайся чимось серйозно, а дій з цікавістю, з користю. А після оцих 3 днів зроби чесну перевірку. Що тобі сподобалося, чи що тебе дратувало, і що тобі хочеться продовжити. І от який ми висновок з вами можемо зробити? Почати це не значить бути готовим, а дати собі дозвіл зробити перший крок. І навіть якщо шум, страх, якихось сумніви у нас, то наша дія, вона запускає ясність.
а не навпаки.